Доброго дня, 13.30, ноя, Поділля, час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Судове засідання у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана ООС, перенесли на 30 березня. Сьогодні на засідання вп'яте поспіль не з'явився підозрюваний. За словами його адвоката Анатолія Стасишина, Сороченко перебуває на стаціонарному лікуванні в протитуберкульозному медичному закладі. Нагадаю, влітку цього року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном ООС Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували в Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. У передостанній день подачі показників лічильників за спожиту електроенергію в абонентській службі ТОВ «Хмельницькобленергосбут» утворилися черги абонентів. За словами хмельничанки Олександри Федосієвої, телефонний номер, на який можна подати покази лічильника, зайнятий. Заступниця директора з управління якістю АТ «Обленерго» Олена Гриневич каже, всі канали зв'язку із компанією працюють стабільно. Збої, які трапилися, тимчасові. Подробиці далі. Місяць плачу, по що таку, пише мені заборгованість, ну де право? Я б хотіла спитати, який борг, писати заяву, буде обленерго розбиратися, все, футболять з одного місця в друге. Годна додзвонитися, у нас один телефон на двох мобільний, я не годна додзвонитися, сижу, от того і прийшла. Заступниця директора з управління якістю АТ «Обленерго» Олена Гриневич каже, будь-який споживач електроенергії може безперешкодно передати показники лічильника за допомогою смс-повідомлення особистого кабінету в інтернеті або зателефонувавши до кол-центру. На мій розсуд, жодних проблем із здійсненням оплати або передачею показів немає. Учора у нас були незначні технічні труднощі, це було досить нетривалий проміжок часу, роботу сервісів швидко було відновлено, тобто жодних таких технічних чи труднощів, складнощів, які б блокували можливості передати показники за допомогою онлайн-сервісів, немає. Ми проводимо такі якби навчальні акції, да, навчальні кампанії, для наших споживачів, вони можуть до нас завітати в сервісний центр, ми зареєструємо в особистому кабінеті, покажемо, як ним користуватися, навчимо передавати показники за допомогою смс-показник. Хмельничанин Володимир Сімчук сьогодні зареєструвався в особистому кабінеті Обленерго. Говорить, відтепер передаватиме показники через інтернет. Прийшов звіритися з показниками, але мені запропонували особистий кабінет і, на мою думку, це зручно. Ну, збої бувають, без збоїв не може бути, але в середньому це добре, нормально. Хмельничанка Олександра Федосієва каже, що на сервіс абонентської служби додзвонитися не змогла не лише цього місяця. Додає, якщо вчасно не передасть показники лічильника, виникне плутанина з оплатою. Додзвонитися дуже-дуже тяжело. Додзвонитися дуже-дуже важко. Лінія весь час зайнята і працюють вони з кінця місяця до 4-го числа, але в кожного свій графік. Десь він поїхав, десь його немає. Проплатити, передати неможливо. Наступного місяця ти передаєш, тобі записують вже не 100 кВт, які ти передала, а передають вже 200 кВт, вже треба платити. 100 тобі дають по 90 копійок, інше по гривні 67. Керівник відділу по роботі з енергоспоживачами ТОВ «Хмельницький енергосбут» Оксана Лапчаста каже, не дивлячись на наплив клієнтів, встигають обслуговувати усіх. Дівчата встигають з навантаженням, якщо необхідно, залучається додатковий персонал. Якщо обідня перерва є, чергові працівники. Побутовий споживач може оплатити рахунок за спожиту електричну енергію на протязі 10 робочих днів після отримання, але не пізніше 20-го календарного дня наступного розрахункового періоду. Тобто 10 робочих днів споживач має на оплату. Дмитро Тетюха, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років загрожує 17-літньому хмельничанину, якого підозрюють у скоєнні умисного тяжкого тілесного ушкодження. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Подія сталася ввечері 3 березня на вулиці Тернопільській. Підозрюваний посварився з однокурсником професійного ліцею та завдав йому два ножових поранення у ногу та у грудну клітину. Потерпілого госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні і прооперували. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження.
Підозрюваного у вчиненні правопорушення правоохоронці затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Виставка «Світ очима дітей» відкрилася в фоє Суспільного мовника ЮА «Поділля». Експозицію складають 28 випускних робіт 11 класників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха з художньо-естетичним напрямом, розповідає продюсерка хмельницької філії Суспільного мовника ЮА «Поділля» Любов Тімкова. Ось тут у фоє телерадіокомпанії прагнемо створити вільний, доступний мистецький простір. Сподіваємося, що такою пропозицією зацікавляться не лише творці-початківці, але й ті, хто бачить свої експозиції або прочитання літературних творів у такій камерній атмосфері. Хочемо, щоб долучилися до нас творці не лише хмельничани, але зі всієї Хмельниччини, бо суспільне мовлення – це не лише діалог громади в ефірі, але й такі ось офлайнові заходи. Любов Тімкова додає, виставка діятиме до кінця березня. Безкоштовні обіди для людей, які опинилися в життєвій скруті, влаштовують волонтери благодійного фонду «Кам'янчанин». Вони відкрили в Кам'янці дві локації для прийому їжі і раз у тиждень готують на кожний для 40 відвідувачів гарячі страви. В одне з таких придорожніх кафе навідалася і наша знімальна група. У цьому придорожньому кафе в Кам'янці-Подільському раз у тиждень безкоштовно обідають люди, які не хочуть потрапляти в об'єктив камери. Повар Катерина Москалюк розповідає, готує комплексні гарячі обіди вартістю приблизно 50 гривень. На перше – борщ чи суп. Крім того… Каша, може бути гречана, може бути вермішель, може бути пшенична каша. Обов'язково так. Даємо сардельку, сосиску, котлетку. Повар показує майже порожні каструлі. Кажуть, що смачно. До 40 людей. І кожен має собі баночку, якийсь судочок, ще, щоб взяти з собою. Різні люди. До нас приходять різні люди. І молоді, і середні, і з дітками приходять, і такі старші люди приходять, і інваліди також приходять. Кожному відвідувачеві з собою дають хлібину. Їх безкоштовно надає одна з місцевих пекарень. Я була дуже здивована, тому що я думала, що не буде такої підтримки. Дуже багато людей хочуть допомагати. Це кафе на 30 місць належить Тетяні Смоляк. Його та свою кухню жінка надає волонтерам безкоштовно. Продукти нам привозять люди небайдужі, які знають мене, які знають Вероніку. Вони знають, що воно нікуди не пропаде. Це було моєю мрією на все життя. Я завжди хотіла чимось допомагати людям. У одного з волонтерів, пекаря-кондитера Миколи Коваля, день народження. Замість святкувати уродини з друзями, чоловік тут. Сам сирота, ніхто ніколи нічого не давав і вирішив комусь допомогти. Я переважно фізично тільки допомагаю, я подай, принеси, от, більш таке, щось важке. Микола Коваль каже, працює в кондитерській до обіду, далі приходить допомагати іншим волонтерам. Директорка фонду розповідає, її волонтерство – громадська діяльність, основне місце роботи не тут. Я працюю оператором на АЗС. Одну добу працюю, три доби, можна сказати, відпочиваю, тому що це не робота, це відпочинок для душі, для серця. Воно мене зігріває дуже сильно, коли я бачу, що це дійсно потрібно людям. Волонтерка каже, ідея пригощати безкоштовними гарячими стравами містян в неї виникла кілька місяців тому. За цей час їй з однодумцями вдалося її реалізувати. Тепер директорка благодійного фонду хоче збільшити кількість локацій. Я би хотіла такі точки відкрити не лише тут і в центрі, бо ми в центрі вже також відкрили. Хотіла би в усіх районах міста. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наостанок нашого випуску нагадаю, що всі наші випуски новин ви можете переглядати в мережі YouTube в зручний для вас час. На все добре!